Друзі, вітаю всіх на каналі Newsroom. Сьогоднішня тема з тих, після яких хочеться казати. А можна було якось інакше? Бо рішення вже ухвалене. Правила вже написані. А думати, як з цим жити, знову доведеться звичайним людям. Одразу прошу, додивіться це відео до кінця, бо всередині буде практична частина без емоцій, без криків, чітко по пунктах, що робити тим, кого ці зміни торкнуться напряму. Ну і традиційно. Якщо вважаєте такий формат корисним, підтримайте канал Newsroom вподобайкою, це пальчик вгору, підпискою, обов'язково, це реально допомагає каналу виживати серед такого просто безумного інформаційного поля. Тож, що ж станеться з 1 січня 2022 року? Давайте по суті. З 1 січня 2026 року в Україні запроваджуються нові правила, які фактично зобов'язують усіх продавців товарів і послуг приймати безготівкову оплату. Не тільки супермаркети, не тільки аптеки, не тільки магазини техніки, а всіх, абсолютно. Ринки, малі точки, ФОПи першої групи, люди, які торгують самі без найманих працівників. І так, сюди потрапляють навіть ті, хто продає овочі, зелень, ягоди, домашню продукцію. Є виняток – території активних бойових дій та прифронтові громади. Але якщо ваша громада не входить до цього списку, то формально ви зобов'язані забезпечити можливість оплати карткою або ж електронним способом. Звучить все, знаєте, як завжди, дуже красиво, цивілізовано, по-європейськи можна навіть сказати. Але давайте тепер розбиратися з цим всім без ілюзій. Проблема не в самій безготівці. Проблема в тому, як це реалізують і кого про це забули насправді спитати. Бо коли людина торгує з ящика на ринку, це одне. А коли пенсіонерка, яка виростила картоплю чи зелень і вийшла продати, щоб трошечки підзаробити, це зовсім інше. І тепер їй кажуть: смартфон, інтернет, підключення, банк, додатки, зарядки, відповідальність, ну і, звичайно, перевірки, куди ж без них. І все це без нормального пояснення, без підтримки, без реальної адаптації під людей. Чи означає це, що всім потрібен термінал? Ну, якщо казати коротко, так. Але не все так страшно, як здається. Є насправді 3 реальні варіанти, і не всі вони коштують шалені гроші. Перший варіант – це SoftPOS, тобто термінал у телефоні. Це найпростіше і найдешевше рішення. Що потрібно? Вам потрібен смартфон на Android або ж iOS з NFC. NFC – це коли ви прикладаєте телефон до терміналу, можете розплатитися. Мінімальний мобільний інтернет і додаток банку. Картка просто прикладається до телефону без жодної коробки. Реєстрація онлайн, часто це займає приблизно 10-15 хвилин. Так, тут реально можуть допомогти діти або внуки. Для дрібної торгівлі це оптимальний варіант. Варіант другий. Маленький Bluetooth-термінал. Це компактний пристрій, який під'єднується до смартфона. З плюсів можна визначити стабільний, він більш стабільний, ніж чистий SoftPOS. Тримає заряд і приймає всі безконтактні платежі. З мінусів коштує грошей, але це разова покупка. Він підходить тим, хто торгує регулярно. Ну і варіант третій – це класичний POS-термінал. Це вже повноцінний термінал, окремий пристрій, сім-картка або ж Wi-Fi. Зручно для більших точок, але дорожче, громіздкіше, не для бабусі з пучком кропу, наприклад. Є також лайфхак для ринків або ж базарів, про який насправді мало хто говорить. Це кооперація. Кілька продавців одного ряду можуть використовувати один термінал. Ставиться табличка «Термінал тут», розрахунки між собою це вже буде окремо. Це не ідеально, але це вихід у перехідний період. До речі, напишіть у коментарях, звідки ви дивитесь це відео. Місто, населений пункт або ж країна. Нам важливо бачити географію каналу Newsroom. А що робити, якщо взагалі немає смартфона? Такі випадки будуть. І держава про це знає. Реальність така. Найдешевший Android або ж iPhone з NFC. Найдешевший тариф з інтернетом. Допомога родичів, налаштування за один день або ж ризик штрафів. Чи будуть штрафи і перевірки? Так. Не одразу масово, але вони будуть. Спочатку попередження, як то у нас люблять казати, виховна робота, а потім адміністративні штрафи, рейди, перевірки за скаргами.
Логіка проста. Якщо продаєш, будь готовий прийняти безготівку. Тому краще показати спробу виконати вимоги, ніж впиратися і ризикувати. Навіщо держава це робить насправді? Офіційна версія звучить так. Зручність, прозорість, боротьба з тіньовою економікою. А от неофіційно це повний контроль обігу коштів. Бо безготівка – це цифровий слід, а цифровий слід – це контроль. Подобається чи ні, правила вже є. Чого ж нам чекати далі? Комісії за прийом карток, різні умови в різних банках, більше покупців, які платять тільки карткою, менше готівки і більше перевірок. Ринки зміняться. Буде хаос, потім буде звикання. Так само, як колись звикали до терміналів в аптеках. Отже, давайте так. Чек-лист для бабусі, умовно кажучи, з кропом. Коротко і по суті. Перше. Дізнатися, чи є смартфон з NFC. Друге. Якщо ні, найдешевший Android. Третє. Підключити SoftPOS у банку. Це додаток вашого банку, який може приймати платіж безконтактно. Окрема картка для надходжень. QR-табличка на прилавку. Павербанк. Обов'язково. Це, знаєте, той самий мінімум, який дозволить працювати вам без штрафів. Що робити покупцям? В принципі, нічого. Платіть так, як вам зручно. Якщо відмовляють, пояснюйте спокійно. Друзі, скарги – це крайній варіант. Ми всі зараз живемо у важкий час. Трошки більше людяності нікому не завадить. Так, держава дотискає готівку. Так, багатьом це буде незручно. Так, особливо важко буде старшим людям. Але найдешевший шлях адаптації існує. Ігнорування – воно буде дорожче. Допомога близьких вирішує половину проблем. Молодші – допоможіть старшим. Це зараз важливіше за будь-які штрафи. Якщо відео для вас було корисним, підтримайте канал Newsroom. Поставте вподобайку, це пальчик вгору. Підпишіться, поділіться цим відео з близькими і за можливості підтримайте канал фінансово. Я нагадую, що маленьких донатів не буває. 5, 10, 20, 50, 100, 200, 500 гривень. Ці цифри дуже суттєві для нас. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці зміни. На цьому у мене все. І я дякую, що ви дивитесь Newsroom. А завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, можливо, він фразу цю ніколи і не казав, але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані, і підтримати нас копійчиною. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. І вже традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Ньюзрумі.